Вже кілька тижнів поспіль містом мандрує соціальна акція «Запоріжжю потрібен порядок». На білому стенді незмивним маркером кожен мешканець міста може написати, що саме його хвилює у житті Запоріжжя. Цього разу стенд для побажань опинився у південному мікрорайоні. Тут серед нагальних проблем мешканці називають безпеку на подвір'ях багатоповерхівок. Во дворі дитяча площадка. Також во дворі є автостоянка, на яку через наш двор едят машины, дети бегают, и они просто не останавливаясь летят на свою автостоянку. Мы просим, чтобы помогли нам установить лежачие полицейские, чтобы как-то немножечко остановить поток машин. Большая опасность для детей, что едет машина во двор. Проблеми старих ліфтів у багатоповерхівках також залишаються актуальними. Це розуміють навіть діти. І не даремно. Користування несправними ліфтами може мати фатальні наслідки. Дуже страшно під них підніматися. Вони всі так тріщать дуже сильно. Нужно убрать звук. Так вони ще всі воняють плохо і все таке. Їх нужно замінити. Не дуже страшно, чесно говоря. Мої подруги 6 разів застрівали в ліфті старого дому. Нужно замінити ліфти, щоб безпечно їздити. Окрім цього, мешканців південного мікрорайону непокоїть точки незаконного продажу алкоголю. Серед звернень також було збільшити кількість дитячих майданчиків, скверів, парків та навести чистоту. Самые основные проблемы жителей южного микрорайона – это то, что недостаточно озеленения района. О том, что рядом с Днепром, с озерами, с реками очень много мусора. Все мы хотим, чтобы пески были уютные, безопасные, чтобы южный микрорайон привлекал людей, чтобы здесь было уютно жить как пенсионерам, так и молодежи. Поэтому давайте вместе наведем порядок в любимом городе. Ксенія Клещенко, Костянтин Грушко, ТВ5.